В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». Вітаю вас. У студії ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. В Шепетівці буде тепло. Про це сьогодні на загальноміському віче повідомив мер Шепетівки Михайло Полудюк. Але доповнив, що забезпечення міста газом, а відтак і теплом, діятимуть до 30 листопада. Що ж буде далі? І взагалі спробуємо розібратися у ситуації з гостем нашої студії, начальником управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Сергієм Дашковським. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. Пане Сергію, Шепетівка на сьогодні опалюється? Так, станом на 17 годину сьогоднішнього дня в Шепетівці працюють всі комунальні, всі котельні, які є на місці, в місті, тобто 17. І, відповідно, все 100% житла опалюється в місті Шепетівка. Також опалюються і вже школи, ну, не можу сказати, одну котельню модульну, чи запустили до кінця дня цього чи ні, тому що інформації поки що не було, хоча була інформація, що мають запустити, і вже повністю теж всі навчальні заклади мають бути з теплом. Днями на прес-конференції міський голова Шепетівки повідомляв про те, що частина міста опалювалася несанкціоновано. Тобто Енергоінвест відбирав газ, не маючи на те лімітів. На сьогодні ліміти не з'явилися, то виходить, що все місто опалюється несанкціоновано. Ну, справа в тому, що нам потрібно розставити всі точки над «і» і зрозуміти, що таке номінація, що таке ліміт, що таке договір на газопостачання. Справа в тому, що до 30 листопада, як і всіх теплопостачальних і теплогенеруючих підприємствах області, Шепетівка «Енергоінвест» має договір з НАК «Нафтогазом» на отримання газу. Відповідно, ліміти на цей місяць теж затверджені в об'ємі 1 мільйон метрів кубічних газу. Тільки немає номінації. Номінації, що таке номінація, що всі розуміли, це дозвіл НАК «Нафтогазу» на відпуск відповідного газу даному підприємству згідно договору. Да, до цього часу номінації не підсвічені, відповідно, ми можемо говорити про те, що «Енергоінвест» споживає газ. Відповідно, які з цього висновки можна робити? Звичайно, з одної сторони, можна розуміти, що це не санкціонований відбір, але є в положенні про газотранспортну систему, якщо підприємство відбирає газ не санкціоновано, він просто множиться на коефіцієнт 2. Ось і все. Шановні телеглядачі, якщо маєте запитання до гостя нашої студії, будь ласка, телефонуйте. Номер телефону бачите зараз на екрані. Для тих, хто не обізнаний із проблемою опалення в Шепетівці, обґрунтуйте своє бачення, що призвело до зриву опалювального сезону у місті. Зауважу, що це вже другий рік поспіль. Звичайно, ми маємо розуміти, що до цієї ситуації, ця ситуація не один і не два роки складалася, починаючи з 2012 року, коли підприємство створилося, тобто міська рада передала підприємство теплових мереж в концесію «Шепетівка-Енергоінвест». «Шепетівка-Енергоінвест» рік за роком нарощувала борги по сплаті за газ. На сьогоднішній день вони становлять 109 мільйонів гривень, і з яких 56 мільйонів гривень – це НАК «Нафтогазу Україна». І ось до цього часу, чому зараз не висвічуються номінації? Для того, щоб підприємство отримало в законному порядку номінацію, воно має розрахуватися з НАК «Нафтогазом» на 90% за газ спожитий за попередні періоди, або розраховувати з НАК «Нафтогазом» згідно попереднього графіку реструктуризації, який був підприємством складений. На даний час просто підприємство не розраховується по тому графіку реструктуризації, відповідно, от є така ситуація. Яка ж найбільша причина накопичення цих боргів? Ну, за інформацією, як говорить Шепетівська міська влада, вони просто виводять десь незрозуміло куди кошти. Підприємство пояснює, що у них занижені тарифи, відповідно, є різниця в тарифах, відповідно, вони не можуть в повному обсязі розрахуватися за газ.
Ми можемо тільки констатувати факт, але перевірити це не в наших компетенціях. Хто ж це має перевіряти? Хто має... Правоохоронні органи. Правоохоронні органи на даний момент Звичайно. Займаються цим? Ну, так. Є якісь відповіді? Надавали вони? Ні. Ми цих відповідей не знаємо, тому що це не входить в нашу компетенцію. Міська влада ще минулого року намагалась перевести в комунальну власність підприємство «Шепетівка Енергоінвест». Було відповідне рішення сесії міської ради, але «Шепетівка Енергоінвест» подали в суд, і суд це рішення скасував. Є способи, щоб все-таки повернути в комунальну власність це підприємство, чи тільки через суд? Ні, звичайно, тільки в правовій основі це тільки через суд. Ми як обласна державна адміністрація, не маємо права втручатися в органи місцевого самоврядування в роботу, а також в суб'єкт господарювання. Тобто, ну, ми свої пропозиції можемо надати, але ні в якому випадку там не може бути ніякого силового методу передачі, тому що це заборонено законом. В Шепетівці сьогодні відбулося загальноміське віче, на якому обговорювалося питання теплопостачання. Давайте переглянемо частину, точніше підготовку до цього віче. Єлі-єлі. Так мешканка будинку номер 7 на вулиці Островського у Шепетівці говорить про тепло від батарей центрального опалення. Тільки вчора і то пішли. Тільки вчора з'явилося тепло, ледве батареї теплі. От іду і думаю, скільки нам в платіжках напишуть за цей період. Минулого року було 1500, хоча було не жарко. Анна, яка живе на тому ж проспекті Миру, каже, минулого року в квартирі тепло не було, а платила за опалення чимало. Платила по 800, по 900. На щочика поставили, то 900 і 1000. Менше батареї такою вітром ходить. 15-16 разів більше не хватає, не буває. Учні цієї шепетівської школи, як і всіх решта міських шкіл, на канікулах через холод у приміщенні. Та директор закладу Людмила Пістрюга каже, навчальний процес готує відновити хоч завтра. Учора тут запустили модульну котельну. Котельня була досить велика, тому що там технічно закладено, що при зовсім маленькому тиску вона буде працювати. Здається, там 0,25 її вистачить, і вона буде працювати. Оператор котельні Микола Малик каже, тепер можна самим регулювати температуру в навчальних приміщеннях. Модульна котельня в Шепетівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів встановлена влітку цього року. Коштує вона приблизно 1 700 000 гривень. Встановили її за кошти з міського бюджету, щоб навчальний заклад не залежав від централізованого опалення. Усі навчальні заклади міста, каже міський голова, матимуть такі модульні котельні. На це з міського бюджету витратили цього року 7,5 мільйонів, каже Михайло Полодюк. Про це він говорив сьогодні на вічі з жителями Шепетівки. На жаль, інформації про те, як проходило віче, поки що вона готується до ефіру. В інформаційних випусках ми обов'язково покажемо про те, як пройшло це віче. Директор Шепетівка Енергоінвест Пустовойт на початку опалювального сезону стверджує, що борг очолюваного ним підприємства перед НАК «Нафтогазом» становить 42 мільйони гривень. На сайті НАК «Нафтогазу» інформація про суму боргу в 56 мільйонів. У вас яка інформація в облдержадміністрації? Ну, станом на 1.01.18 року, ну, тобто 1 січня цього нашого року, борг був перед НАК «Нафтогазом» 46,2 мільйона. Станом на 1.10 – 57,4 мільйона. Станом на 14.11 – 56 мільйонів, тому що там частина зайшла більш субсидій, відповідно, ну, зменшилась кількість боргу. Але це ж не суттєво. А чому Пустовойт подає інформацію про 42 мільйони гривень? Можливо, він не вписує борги, які повинні сплатити його підприємство? Ні, ну я не можу за нього стверджувати, чому він таку інформацію надав. Це його особисте питання. До цього часу договору про реструктуризацію немає, то виходить, що цей борг збільшується постійно, так? Звичайно. Якщо з тих чи інших причин договір про реструктуризацію не буде укладено, на що тоді чекати? Ви розумієте, що ми не можемо ніяких
давати прогнози, тому що це взагалі не наше питання. Всі жителі області мають розуміти, що проблеми теплопостачання на даний час відносяться сугубо до питань органів місцевого самоврядування. Тому з них потрібно питати, тому що люди довірили їм такі пости і мають з них запитувати, коли має бути тепло. Ви, напевно, що аналізували роботу Шепетівської міської ради. Вона докладала максимум зусиль для того, аби уникнути проблем із теплопостачанням в період від минулого опалювального сезону до цьогорічного. Справа в тому, що починаючи з травня місяця, коли прийшов Вадим Миколаївич Лозовий на роботу, він активно включився в процес улагодження цієї ситуації, тому що всі розуміли, що минулого року ми не маємо повторити, так як було минулого року, опалювальний сезон розпочався на майже півтора місяця пізніше, як у всіх містах Хмельницької області. Тому і спочатку роботи Вадима Миколаївича було під його керівництвом проведено порядка 10 робочих нарад з участю і Шепетівської міської влади, і також Шепетівка Енергоінвест обласної державної адміністрації, але всі завдання, вірніше не завдання, а рекомендації, які ставились, вони, чесно кажучи, не виконувались як із сторони Шепетівської міської влади, так само і зі сторони підприємства Шепетівка Енергоінвест. Тому ми бачимо на даний час таку ситуацію. Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, назвіться, будь ласка. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Мене звуть Ніна, я з Шепетівки. Обіцяли, ви кажете, той постовий постійно каже, що дуже низький тариф за опалення в Шепетівці. А скажіть, от в області, якщо порівняти, от насправді в Шепетівці дуже низький тариф? От в Хмельницькому, наприклад, він який? Ні, я можу, але звичайно на цей рік. Дякуємо вам за запитання. Дякуємо. Хочу повідомити, що якщо врахувати тариф по минулому році, тому що нові тарифи на даний час поки що ще не встановлені. Відповідно, що ціна на газ, тільки ми буквально місяць назад були повідомлені про ціну на газ, а встановлення тарифу проходить процес порядка 2 місяців. Тобто є процедура, і швидше його встановити неможливо. Хоча, порівнюючи з усіма іншими містами Хмельницької області, в Шепетівці і так, ну, він не низький тариф. Він вищий від міста Хмельницького, звичайно, міста Кам'янця-Подільського. Ну, тут потрібно враховувати ще кількість споживачів і кількість можливості підприємства, які надають ці послуги. Тобто його ми не маємо прив'язувати до всіх міст області. Ну, а що ще враховується от у визначенні тарифу? Ну, щоб люди просто знали. Люди, щоб розуміли, що тариф розглядається і затверджується зараз міською владою. Лише в нас 2 підприємства в Хмельницькій області. Тариф їм затверджує Національна комісія з регулювання тарифів та житлово-комунального господарства. Це НКРЕКП. Тому в тариф, звичайно, там велика кількість складової входить, починаючи від вартості газу, закінчуючи середньою заробітною платою, відповідно, і рентабельність підприємства, якщо її погоджують органи місцевого самоврядування, кількість складова енергоресурсів, які втрачені, вартість води, тобто це досить така кропітка робота над встановленням тарифу і довга процедура. От із сюжету, який ми переглянули, видно, що люди скаржаться про те, що послуги надаються неякісно. Неякісно. Взагалі проводиться якийсь моніторинг надання послуг? Ну, це ми маємо розуміти, що коли мешканці звертають увагу, і в них низька температура в квартирі, вони мають визвати відповідну комісію з підприємства, зафіксувати даний факт, і їм мають перерахувати відповідну їхню вартість за послугу. А люди зараз звертаються? Ну, у нас такої інформації поки що немає. Справа в тому, що на вулиці така температура, що, ну, я думаю, що поки що рано над цим
про це говорити. А так, ви сказали, що це вже на органі місцевого самоврядування встановлюються тарифи. Ну, а вищі органи якісь контролюють, чи правильно були встановлені ці тарифи? На жаль, ні Міністерство регіонального розвитку, ні Національна комісія з регулювання тарифів, вона не може переглянути і дати висновок, чи економічно обґрунтований тариф, чи ні. І так, щоб підсумувати нашу програму, вчора з питанням опалення Шепетівки зустрічалися голова Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Лозовий, Шепетівський міський голова Михайло Полудюк, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт, голова правління ПАТ «Шепетівка Газ» Володимир Турінський. То домовленості були попередніми, тож ситуація може змінюватися і навіть до 30 листопада. То, можливо, будуть ще якісь зміни, що ще й до 30 листопада люди залишаться без тепла? Ну, ми не можемо говорити ні за кого, але попередньо, до кінця, будемо говорити чесно і відверто, до кінця, поки не буде номінацій підприємству «Шепетівка Енергоінвест», питання ще не врегульоване. Немає взагалі ясності ніяк? Звичайно. Коли підприємство війде в графік погашення заборгованості, тоді, звичайно, йому кожен місяць будуть надаватися номінації, тоді вже буде питання вичерпане. А зараз поки що ми не можемо ще на повні груди вздихнути. Будемо сподіватися, що ситуація вирішиться якнайкраще, і Шепетівка не залишиться без тепла. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, на цьому ми завершуємо програму «Тема дня Хмельницький». Залишайтесь разом із нами і будьте здорові!